Потужний вибух і хмари чорного диму, які затягнули все село. Надзвичайна ситуація сталася напередодні ввечері в селі Стримба. Стався такий вихлоп, в результаті чого все осіло. Почала горіти, площа пожежі була спочатку набагато більша, але методом самовигорання вона швиденько ліквідувалася. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Голова громади каже, був на місці пожежі за лічені хвилини. Стовп вогню було видно за десятки кілометрів і хвилею зносив все на своєму шляху, навіть людей. Відбулася розгерметизація трубопроводу, з якого витекли тони нафтопродуктів місцевий потічок. Працівники нафтогазовидобувного управління оперативно перекрили заслонку нафтопроводу і зупинили подальший витік. Але вогонь все ж поширився водою на кілька кілометрів. Перекидання вогню на поруч розташовану літню кухню. Вздовж річки по берегах горіла суха рослинність, горіла підстилка і горіла суха трава, і також вогонь поширювався на населений пункт. Через годину рятувальниками було ліквідовано дану пожежу і не допущено поширення вогню на більшу площу. Від вибуху постраждало 9 людей. 5 з них в лікарні з серйозними опіками, в тому числі і 2 дітей. Стан хлопчиків дуже важкий. Вони перебувають у штучній комі. 78% – це практично опіки всього організму, опіки 3-4 ступеня, опік дихальних шляхів. Обидвоє дітей знаходяться на штучній вентиляції легень, проводиться протишокова терапія. Щось прогнозувати медики не беруться. Наразі дітям провели вже 2 операції. Батьки розповіли медикам, що того дня хлопці гралися недалеко від нафтопроводу. Від вогняної хвилі вони спалахнули, мов факели. Батьки розказували, як було, що діти вийшли гуляти і отримали вибух. І побачили, що діти біжать, як горіли діти і бігли в сторону домівки. У важкому стані і дорослі. У всіх обпечено до 50% тіла. Рятувальники ліквідовують наслідки розливу нафти, обробляють місцеву річку сорбентом. Концентрація нафтопродуктів у річці Стримба перевищує норму майже в 30 разів. Всі обставини пожежі на трубопроводі наразі встановлюють правоохоронці. Попереднього стороннього втручання не виявили. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.